Фармадол – таблетки від головного болю. Сьогодні в мене свято. Я буду показувати ту народну музику, яку я відчуваю, яку я проживаю. Привіт, мене звати Гордій Старух, мені 32 роки, я зі Львова, і це моя перша історія на «Голосі країни». Я скульптор і поводир народної музики. У нас лишилась майстерня від діда. І там працює вся родина, від внуків до його синів. Музика – частина нашої традиції. І в нас є родинні пісні, які передаються вже не одне покоління, ще від прадіда. Якось в дитинстві я почув колісну ліру і проніс цей спогад через ціле своє життя. І зараз вирішив відновлювати цей давній український інструмент прямо тут, у цій майстерні. Люди просто не знають, що в нас це наряду з бандурою теж важливий інструмент. Я переживаю за те, що з нашим стрімким розвитком народна музика просто зникне. Я хочу бути провідником саме для народної музики. Хто там нас підтримує? Розкажи, будь ласка. Дивіться, оце найменший Єней, оце от Росава, дочка, там Бакула на фоні, Середульша, це моя жінка Дарія. І от вона вам, українська сучасна сім'я. Удачі тобі. Дякую. Увага, зустрічаємо першого учасника. Цікаво, хто сьогодні буде першим. Сьогодні в мене величезна відповідальність і величезна честь. Буду представляти вперше на цілу Україну лісну ліру, яка ще ніколи не звучала на голосі. Давай, тато, давай, давай! Ми щось переживаємо, більше не вірю вже, певно. Давай. Саме краю. Дубе, вау. Дубе зелений. Ух ти. Червоне. Так класно звучить. Звучить круто. Вино, вино червоне. А хто ж тебе буде пити, як я буду в землі нити? Вино, вино червоне. Чи молодий? Хлопче, хлопче молодий. Інший мене буде пити, а ти будеш в землі нити. Хлопче, хлопче молодий. Інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий. Вау! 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 О, ти добре. Привіт!
Я не розумію, чому, окрім мене, ніхто не повернувся. Я рада цьому. Як вас звати? Розкажіть про себе, будь ласка. Мене звати Гордій Старох. Це ви все робили зараз самі? Це неймовірно. Це дуже стильно. Неймовірно. Так, розкажіть, будь ласка, про інструменти. Що посередині? Це ліра. Ліра. Я її сам зробив. Ну, вона просто дуже незвично виглядає. Я якраз сюди прийшов показати ліру більше, ніж самого себе. Ви самі робите музичні інструменти? Так. Я за професією скульптор. Мій дід скульптор, мій батько скульптор, моя жінка скульптуриня і діти скульпторята. Вау. От. Але так само в нас в родині культивується музика. Тобто це пісня, так сказати, з дідової скрині. Це рекрутська пісня про жертовність. Ти зникнеш, але на твоє місце завжди появиться хтось наступний. Так. Більшість пісень, які я співаю, вони передаються з покоління в покоління. А роблення лір – це якраз поєднання музики і скульптури. Бо подивіться її от з іншої сторони, вона витисана з дерева, з одного куска. Це справжній витвір мистецтва. Саме дуже так. Красиво. Я вам хочу подякувати за вашу музику і те, що ви робите. Та філософія, за яку плескають стоячи завжди. Дякую, дякую. Я щаслива, що ви в моїй команді. Мені вже дуже кортить з вами поекспериментувати. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Ви можете хоч зараз прийти і поекспериментувати. А покажіть, клас. Можна я спробую? Покажіть мені, будь ласка. До речі, цікава штука, як це що працює? Традиційно на лірі забороняли жінкам грати. Правда? Але ж я не такий традиційний чувак. Ви впевнені? Я Надюш, навіть боюся дотикатися. Роби це обережно і холоднокровно, тому що це інструмент. Одна рука він живий. Тримає. Так. Просто, ні-ні, ця так, буде так. На корбі. Так. Ця на корбі. Так, так. Так, вона буде крутити. А це я буду тримати. Окей, окей. Паличка там. Правда, це при... Так, можна навіть... Є. Ага. Цікавий саунд, мені дуже сподобалося. Я думаю, що потрібно написати з вами пісню і вітаю вас знову в моїй команді. Можна я два слова? Шкодую, зізнаюсь чесно. Нічого. І радію. Одновременно радосна і чому так грустно. Тому я вас вітаю з тим, що ви у голосі. І з нетерпінням жду ваших нових виступів. Дякую, Діма, я дуже рада. Дякуємо тобі, ти крутий. Дякую. Ти крутий. Браво. Клас. Класний. Орді! Ну що, слів нема, суцільне захоплення. По-моєму, ось так, що... впевнено, спокійно. Це «Голос країни», 11-й сезон перезавантаження, і ти в ньому. Круто! До зустрічі! Надюш, ну, ми вітаємо тебе з мультиінструменталістом. Дуже дякую. Крутим, цікавим, творчим, скульптором. Надюшка, ти що? Ти таких сильних забирала. Боїтеся? Ні, ми радіємо. Буде класно. Я бачу, яка напруга тут між хлопцями. Звісно, в нас з Надією так само є напруга, але в пацанів вона більша. Привіт, це Дорофеєва. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «1+1 відео». «Голос країни» щонеділі о 21-й.